Наступний поєдинок чергового туру вдома, яким стала четверта зустріч у сезоні проти Тернополя, Дніпро розпочав тим, що вже через 2,5 хвилини від старту свистка майданчик через травму мав дочасно залишити перший номер господарів Купер. Втім, і без нього підопічні Дениса Журавльова виглядали потужно. Вони постійно вели у рахунку з різницею у 4-8 очок. Знову з найкращого боку себе проявили Кравцов, Терел. Долучився до гри і Шундель, традиційно агресивно виглядав і Санон. Разом вони виграли протистояння у трисекундній зоні, де мали перевагу як за набраними очками, так і за підбираннями. Гостей команду в атаці вів за собою Калхун, який ще до великої перерви набрав 14 пунктів. Дніпро грав більш широку ротацію, виглядав різноманітніше у нападі та демонстрував непогану гру у захисті. Коли на початку 3-ї 10-ї хвилинки тернопільчани втратили Кальниченка, неспортивний фол плюс технічний і вилучення, здавалося, що підопічним Дениса Журавлюва вже нічого не завадить здобути перемогу. Проте ключовою стала заключна чверть. Тернопіль оформив неймовірний ривок у кінцівці матчу, за рахунок якого здобув звитягу. На допомогу Калхуну, який продовжував грати результативно і після великої перерви, вчасно прийшли партнери по команді та їхня дальнобійна артилерія 12 з 24 триочкових. Дніпро у свою чергу втратив контроль над грою, що вилилося у те, що Тернопіль протягом 10 хвилин набрав 32 пункти і в підсумку святкував сенсаційну перемогу 87-79, і команда Забірченка вперше у сезоні здолала Дніпро, наставник якого Денис Журавльов з невідомих причин, втім підозріло, так і не з'явився на післяматчевій прес-конференції. Не знаю, може бути, наверное, показалось, що після двохдневної ігри, ну, два дні назад, що ми обіграли Київбаскет, ми цю команду Тернополь без їхнього основного розігруючого, который, ну, не будет, нет уже в этой команде, ну, в Тернополе, без Бови, обыграем в полсилы, ну, как показало, особенно, наверное, последняя четверть, что эта команда, ну, эту команду надо уважать, и за наши ошибки она же нас и наказала.